Укрпошта отримала ліцензію на поставки газу. Національна комісія держрегулювання енергетики і комунальних послуг, НКРЕКУ, видала ліцензію на право постачання природного газу Укрпошті. Відповідне рішення було прийнято на засіданні комісії в четвер, передають українські новини. Раніше Укрпошта подала заявку на отримання ліцензії на постачання природного газу в Україну. Пізніше Укрпошта повідомила, що хоче отримати ліцензію на поставку газу для забезпечення паливом своєї мережі в опалювальний сезон. Укрпошта заявила про намір закупити 3-5 мільйонів куб М природного газу. Укрпошта є монополістом поштового зв'язку України. 2016 рік компанія закінчила зі збитками в 188 мільйонів ГРН, збільшивши чистий дохід від реалізації послуг на 15 до 4,5 мільярдів гривень. За матеріалами сайту news.gr.com.